Ну а від снігопадів і хуртовин до дощів і штормового вітру – таку погоду в Україні синоптики прогнозують на неділю. Ускладнення передбачають в північних, центральних, західних областях. Синоптики радять утриматися від поїздок і поменше виходити з дому. Олексій Гоман докладніше. Бажано залишитись вдома, особливо в тих областях, які підпадають під найбільший вплив цього циклону. Такі поради українцям дає директор Українського гідрометцентру Микола Кульбіда на засіданні Державної комісії з питань надзвичайних ситуацій. Скайпом члени комісії зв'язалися з місцевими органами влади. Там, кажуть, до негоди готові. 2000 одиниць техніки переведено в режим підвищеної готовності. На місцевому рівні налагоджено взаємодію з органами влади, задіяними до оперативного вирішення питань, пов'язаних із забезпеченням транспортного сполучення, електро-, газо-, водо-, теплопостачання, медичного забезпечення. Це одна з баз Київського автодору. Обслуговує трасу Київ-Харків. Зараз тут готуються до роботи в негоду. За необхідності чистити дорогу від снігу поїде 10 машин. Посилюються чергові бригади дорожньої техніки та особового складу, задіюються резерви. І ми готуємося в повному обсязі і технічному, і наших спеціалістів вийти на боротьбу з негодою. При необхідності ми піднімаємо весь парк техніки, який може бути задіяний для обслуговування, для роботи в зимових умовах. Цей автомобіль буде обслуговувати автомагістраль Київ-Бориспіль у неділю. Зверху в нього завантажується сіль, а отут знизу вона буде розсипатися на дорогу для того, щоб перетворити уже ледицю у воду. А це місцевий пункт управління. Тут за допомогою 20 камер та спеціальних датчиків оператор цілодобово стежить за станом автомагістралі. Датчики передають стан покриття, і система так змонтована, що вона може давати сигнал про наближення утворення вже ледиці. Коли наш оператор отримує таку інформацію, він передає її до чергового майстра, який вже організовує роботу по обробці проїзної частини автомагістралі Київ-Бориспіль протижеледними матеріалами. Солі та піску для того, щоб руйнувати кригу на автомагістралі, запасли більше як 3 тисячі тонн. Кажуть, цього має вистачити на зимовий період. Олексій Гоман, Олексій Макульський. Новини на Першому.